Глобальна громадська ініціатива «Вертикаль» – міжнародна платформа, створена для ефективної взаємодії суспільства, урядових структур та бізнесу. Наша мета – залучення молоді до активної участі в громадському та економічному житті України та світу, виховання лідерів нової формації. Спільно з партнерами GCI «Вертикаль» організувала перший в Україні міжнародний освітній форум. Досвідом у галузі освіти та розвитку громадянського суспільства ділилися провідні європейські експерти. Ідеї, що народилися в ході інтерактивного діалогу, поповнили банк проєктів GCI. Банк акумулює перспективні ініціативи, які можуть бути реалізовані молодими людьми в Україні та інших країнах світу. Підсумком форуму став спільний проєкт глобальної громадської ініціативи «Вертикаль» та молодіжної ради при Харківському міському голові. Спільно з Українським відкритим університетом післядипломної освіти розпочато також реалізацію проєкту щодо організації всеукраїнського семінару для викладачів вищої та середньої школи.